До Міжнародного дня рідної мови, який в Україні, починаючи з 2000 року, відзначають 21 лютого, працівники бібліотеки філії номер 5 спільно з вчителем української мови школи номер 11 Ларисою Куріною та 6-класом провели тематичний захід «Мова єднає всіх». Бібліотека – це той храм, де народжується і зберігається духовність. А школа – це ж скарбниця знань, нових ідей і почуттів. Тож школа і бібліотека завжди крокують разом. Уже стало доброю традицією у нашій бібліотеці проводити різні бліц-ігри. Тож ми з Ларисою Володимирівною порадилися і вирішили з вами також пограти у таку гру. Ми для вас сьогодні підготували дуже цікаві завдання. Діти поділилися на три команди – «Слово грай», «Юні патріоти» та «Мовознавці». І гра почалась. Кожне завдання, в якому учні показували свої знання з української мови, оцінювалось в один бал. За коректним виконанням завдань слідкувало почесне журі на чолі з директором 11-ї школи Вікторією Підмогильною. Я важлива людина? Так. Дуже. Я працюю десь? Так. Я лікую людей? Ні. Так, представляй, капітан, своє прислів'я. Слово не горобець, вилити не піймаєш. За 6 турів мовної гри визначився переможець – команда «Слово грай». Вони найкраще продемонстрували свої знання про рідну мову. За перемогу у турі команда отримувала аркуш зі словом-ознакою, яка характеризувала нашу рідну мову, утворюючи свою рідну квітку, яку наприкінці символічно зібрали разом. Мова